Відкрився фестиваль масштабною виставкою. 70 авторів зі всієї області представили майже 400 фотографій. Куратор запевняє, відбирав за єдиним принципом – робота повинна мати художню цінність. І ще з мокрий стіл, так сказати, фотографія аналога, це стало взагалі дуже просто. Мало того, не треба ретушувати, тобто це все легко робити, тим більше на комп'ютері і так далі. Но, к сожалению, маса появилась. И масса, когда смотришь, сначала просто одуреваешь. Ну, сколько много всего. Когда начинаешь подробно смотреть, а в общем-то всего, то почти нету. То есть за лесом деревьев не видно. На трьох поверхах музею українського живопису – різнопланові фото. Починаючи від ретро-робіт Марлена Матуса, зроблених у післявоєнні роки, і до сучасного жанру фентезі. Оксана, лікар за фахом, почала серйозно займатися фотографією 10 років тому. Тепер її роботу – переможці багатьох міжнародних конкурсів. Щоб донести свою думку до глядача, автор шукає відповідний кадр по всьому світу. Спочатку була ідея про те, що є якась зв'язь жінського тіла з ландшафтом. Потім це виплатилось, але не вийшло те, що хотілося. І в итоге вже в Австралії я побачила чоловіка, йдущого по пустині, і зрозуміла, що це якраз частина цієї картини. І ось так, спустя буквально навіть кілька років, родилася ця картина. Сучасна фотографія дозволяє отримувати багато гарних зображень, на яких очі відпочивають, але увага не зосереджується, вважає голова обласної спілки фотохудожників. Тільки серед фото, де зупиняються глядачі, знаходяться шедеври. Василь Залюбки розповідає про свої творчі знахідки. Як би парадокс часу, сонце постійно і показує час, скажімо, когда оно есть, независимо от того, есть люди или нет, и бренность механизмов, которые ломаются и находятся не пойми. Вперше свої роботи на суд глядачів представляє мешканець Жовтих Вод, отець Олександр. Каже, для нього повна несподіванка, що професіонали відібрали аж 10 фото. Автор охоче ділиться, звідки приходить натхнення. Я там не подкрадываюсь, не караулю моменти, но для мене фотографія – це як поезія. Слышиш іноді, ну, как деревья там шелестят, они как, это как музыка. Какое-то сочетание света, композиции. Ты понимаешь, что это как не простые вещи, а как какое-то чудо маленькое. Виставка, як і інші заходи фестивалю, триватиме до 7 червня у Музеї українського живопису. Вхід безкоштовний. Наталя Зборець, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.